Чащися тебе, Господи, Троическое високопоклонение, Родителя Бога, сидите, славши тебе, возлюблено Отец Сына именуя. Підготовче засідання. У нас з'явився позивач. Особа встановлена на підставі посвідчення. Шановний позивач, це посвідчення. Учасника бойових дій. Учасника бойових дій. Так. Посвідчення. Зрозуміло. Сідайте, бо тут криворучка Лариса Сергіївна, особа встановлена на підставі паспорту. Ви в мене. Я буду представником згідно клопотання. Ну, зараз провірюєшся, будемо тут долучати. Якого клопотання? Ваша честь, Давайте відразу. Давайте я вам відразу дам клопотання. Ось у мене таке, це про призначення представників. Зараз. 57 стаття. Представником у суді може бути адвокат або законний представник. Повноваження представників сторін та інших учасників справи мають бути підтверджені довірності фізичної або юридичної особи, або свідоцтвом про народження, це у якості представництва. Повноваження адвоката як представника підтверджується довірністю або органу, видано відповідно до закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність. Я, на жаль, точніше на радість, читала ваше клопотання щодо довіреності і ваших довірених осіб з посиланням на рішення апеляційного суду. Ну, шановний позивач, рішення апеляційного суду, на яке ви посилаєтесь, обґрунтування того, що по довіреності може представляти ваші інтереси не адвокат, мало місце під час розгляду справи в спрощеному провадженні. У нас загальне провадження, плюс у нас я не закінчена. По вашому ж твердженню і справа особливо резонансна. Так. Це ж ваше твердження. Так. Тому я хотіла б дуже, щоб я знаю, що криворучка Лариса Сергіївна, так, адвокат у нас, і от щоб вона вас представляла інтереси у порядку, визначеному чітко кодексом адміністративного судочинства. Дивіться, ось нотаріальна довіреність. У мене в матеріалах справа, це є довіреність? Нема, вона нещодавно була оформлена, так. Да. А це я вже довіреність сьогодні набрав Ларису Сергіївну долучити в рамках письмового правочину по цивільному кодексу, щоб суд міг завірити під час того засідання. Наразі представники в засіданні сторони зафіксовані. Я вам дуже дякую. У них є два клопотання. Перше клопотання повідомлення – це по зйомку судового процесу, позивач не заперечує? Ні, відповідач? Не заперечує. Суд дозволяє здійснювати зйомку, але щодо прямої трансляції зараз будемо з'ясовувати. Дивіться, шановні, яка склалася ситуація. 16 січня, це субота у нас була робоча, шановними журналістами подано клопотання про онлайн-трансляцію на YouTube-каналі «Судового власника». 16 січня – це субота. В понеділок вказане клопотання було передано мені на розгляд з додатком, з роз'ясненням кримінального процесу для чогось, з додатком роз'яснень ДСА щодо трансляції. На жаль, суд фізично не зміг забезпечити трансляцію, оскільки подано менш ніж за 3 робочі дні, і ми не змогли навіть зв'язатися з айбоксом. Тому я пропоную таким чином зробити. Після того, як ми закінчуємо розглядати відповідні клопотання, заяви, які наразі є в матеріалах справи, судом буде виготовлено відповідну ухвалу, якщо сторони не будуть заперечувати, Кабмін, позивач, представники. І після цього ми вже визначимося з датою і забезпечимо через айбокс відповідну трансляцію. Добре, не заперечуєте? Наразі заперечуємо. Просто прямої трансляції заперечуємо, тому що ми вважаємо це в даному випадку недоцільно. А чому? Ну це наше маємо право її висловити. Відеофіксація ми покладаємося на розсуд суду стосовно прямої трансляції, наша думка висловлена.
а суд прийме рішення за наслідками розгляду обох сторін. Ваша честь, річ у тому, що я особисто наполягаю на проведенні судової трансляції. Річ у тому, що справа має дійсно суспільний резонанс, тому що права і свободи обмежуються кожного громадянина. Тим паче це свого роду, це свого роду правова інформація, тому що в судовому засіданні буде озвучено порядок встановлення карантину, межі, спосіб дій Кабінету міністрів, які вони. І це є суспільно необхідна інформація, правова інформація з огляду на зміст закону України про інформацію. І ми маємо право доносити цю інформацію кожному громадянину, навіть зобов'язані донести. Тим паче, це справа, всі ці постанови стосуються кожного громадянина. Тому все ж таки... Але я... Трішечки, давайте ви не будете говорити про те, що це порушує права. Ні. Це суд вже встановлено. Це встановив суд. Порушено чи ні? За всіх громадян ми говорити поки що не будемо. Це вже в суд встановлено. Ваша честь, я повністю в повному обсязі підтримую дане клопотання, прошу його задовольнити. Досить така цікава та незрозуміла позиція Кабінету міністрів України щодо карантину, особливо в контексті рішення Конституційного суду України серпня 2020 року щодо карантину, яким встановлено велику кількість обмежень громадян в описовій його частині. Я в повному обсязі підтримую осіб, які подали дане клопотання, в тому, що це дійсно досить таки важлива справа. Це кожен громадянин України, не тільки громадянин України, має право це дивитись для того, щоб люди бачили, як, на яких правових підставах, як триває процес, на чому ґрунтувався карантин в Україні, як його виносив, які суб'єкти його виносили, чи мали вони повноваження на той момент. Тому я вважаю, що громадяни України і, відповідно, інші громадські організації, міжнародні громадські організації повинні це бачити. Я підтримую в повному обсязі дане клопотання. Ваша честь, ми свою позицію висловили, хочемо лише наголосити на тому, що в рамках підготовчого засідання суд має встановити фактично те, що має бути розглянуто в подальшому по суті, і додаткові якісь надмірно публічні виступи зі сторони представника позивача наразі недоречні. Представник, ви Новіков. Називайтесь, будь ласка. Представник Новіков, ваша честь. Відповідно 11 статті про судоустрій і статус суддів, частина 4, вказано, що в відкритому судовому засіданні на відеофіксацію не потрібно дозволу суду, лише на трансляцію. Тому ми і звернулися з таким клопотанням. Про трансляцію. Ми про фіксацію не зверталися. В клопотанні вказано онлайн-трансляція на сайт судової влади, на каналу YouTube «Судова влада України» і трансляція на наше обладнання. Оскільки ми знаємо, що тут поганий інтернет, ми на своє обладнання не можемо провести. Спочатку карантину ми, як журналісти, з'ясовували всі питання, де були розміщені ці постанови, зверталися в Мін'юст з запитами про інформацію, де нам прийшли відповіді. Ну, Мін'юст зобов'язаний проводити експертизи даних постанов перед реєстрацією. У нас є відповіді, що такі реєстрації експертизи не проводили ще. Саме дана постанова порушує права людей. Мені дивно, чому представник міністерства заперечує про онлайн-трансляцію. Ну, це відкрите судо... Це її позиція. Дивна позиція, оскільки її позиція йде в розріз з відкритістю і прозорістю судового процесу. Наше завдання як журналістів – інформувати населення. От ми це і робимо. Ми використовуємо своє право, всі можливі засоби законні, якими ми користуємо. Тому ми звернулися з даним клопотанням. Прошу задовільнити вашу честь. Ваша честь, враховуючи те, що в нас є головний закон країни, Конституція України. Згідно частини 2 статті 19 Конституції України, всі органи державної влади тощо зобов'язані діяти лише в межах, порядок та в спосіб, встановлений законами України.
Враховуючи дані, я все ж таки я почула, що це дана особа, яку встановив суд по посвідченню. Я не бачила повноважень, але є встановлений порядок долучення представників в судовий процес. Даний порядок встановлений. Відтак, ваша честь, я вважаю, що даний представник відповідача в даний момент є неналежний. І відповідно в мене буде відповідне клопотання про забезпечення здійснення представництва Кабінету міністрів України в даній справі виключно прокурором. Я готова надати, якщо мені дозволити, праву нашу позицію. Суд долучає клопотання представника позивача до матеріалів справи. Суд надасть можливість, у вас є копія для... Я хотіла б його озвучити, обґрунтувати. Суд надасть можливість ознайомитися представнику Кабміну з вказаним клопотанням. Для цього буде надано час. Озвучувати поки що не потрібно, тому що у нас, шановні, є ще багато питань, а ми до цього клопотання повернемося у наступному підготовчому засіданні. Є багато питань, які я хотіла наразі з'ясувати підготовчу. Зараз, хвилинку, шановні. Є клопотання від Кабміну про залучення до участі в справі третьої особи Міністерства охорони здоров'я. Я хочу дізнатися у позивача, я так розумію, ви не отримували цього клопотання. Але готові висловити позицію. Готові висловити позицію, навіть не отримавши. Представник відповідача, ви підтримуєте вказане клопотання? Також є повну обсязі. Дякую. Будь ласка, ну ви розумієте, чому Кабмін хоче залучити Міністерство охорони здоров'я. Будь ласка, ваша позиція. Ваша честь, коротко, я за руками і ногами. Прошу задовільнити. Ну вибачте, що так, на емоціях. Я прошу задовільнити це клопотання, навіть не ознайомлюючись з його змістом. Я вже потім ознайомлююсь під час матеріалів справи. Представники підтримують? Так, ваша честь. Ваша честь, враховуючи те, що первинно було встановлено карантин з порушеннями, які з самого початку ґрунтувалися на поданні Ляшком, начебто головним державним лікарем, по процедурі, як у нас в країні встановлення карантину на законодавчому рівні, даного подання, який в той момент не обіймав посаду головного державного лікаря України, відтак, це була основна особа, з якою все починалось, і яка була ініціатором порушення прав. Відтак, ми підтримуємо дане клопотання в повному обсязі. Цю порядок частині сьогодні задовольнити клопотання представника Кабміну. Буде залучити до справи Міністерства охорони здоров'я, буде виготовлена ухвала про залучення. Шановний позивач, бо представники, суд вас просить протягом 5 днів направити на адресу Міністерства, це прохання суду, Міністерства охорони здоров'я позовні матеріали позов з додатками. Судом буде направлена відповідна ухвала. Давайте на даній стадії тоді ми оголошуємо перерву в підготовчому засіданні. Представник відповідача буде ознайомитися з клопотанням представника позивача по представництву по прокурорам. Представник позивача, позивач, у вас буде можливість ознайомитися з матеріалами справи. Єдине, що день для ознайомлення середа, п'ятниця, оскільки інші дні я в засіданнях і секретар зі мною, нема кому вам ознайомити. Середа, п'ятниця? Середа, п'ятниця. Якщо можна, розпис роботи суду ви знаєте. На даній стадії перерва в підготовчому засіданні, дата буде повідомлена додатково, закриття. Дякую за увагу, шановні. Дякую. Доброго дня, шановні громадяни. Сьогодні ми знаходимося в окружному адміністративному суді міста Києва. Ми подали позов про оскарження первинної постанови Кабінету міністрів України, якою запроваджено карантин в Україні. Ми вважаємо, що грубо була порушена процедура прийняття даного карантину. У нас на дане є повністю всі правові обґрунтування щодо незаконності карантину в Україні. Відтак, судею перевірене дотримання вимог щодо подання позовної заяви та відкрито відповідне судове провадження.
позивач, відповідач, Кабінет міністрів України. Сьогодні в якості третьої особи було додано, і ми не заперечували, Міністерство охорони здоров'я. Відтак, процес судовий почався. Ми впевнені, що правда буде за нами, оскільки за нами закон. Долучайтесь, тому що ми вважаємо, що карантин в Україні запроваджено незаконно. З повагою, адвокат Криворучко Лариса Сергіївна.